Доба 31 грудня для медиків швидкої допомоги прийшла без особливих змін у навантаженні. Та чим ближче до святкової ночі, більшало число викликів до травмованих пацієнтів, в тому числі у бійках. Сама новорічна ніч, зі слів медиків, минула в місті відносно спокійно. Проте вже на ранок 1 січня хвиля викликів знову здійнялася вгору. Практично більше, ніж на 100 виїздів. Більше обслужили бригади. І рівень травм вирос в 2 рази. Хуліганських травм теж в 2 рази. Увеличилось кількість і острих состояний за счет, опять же, нарушення дієт і то, що люди можуть дозволити разово в новогоднюю ніч. Частіше, ніж торік, виїжджали бригади швидкої допомоги і до травмованих піротехнікою. На Зарічному – це ампутація фаланги травматична, второго пальця правої кисті. А всі інші, включаючи перше число, это поражение слизистой глаз. Все 3 человека, пострадавших с такими повреждениями, госпитализированы были в глазной центр. Из всех пострадавших 1 подросток, все остальные взрослые. Криворізька станція швидкої допомоги, окрім міста, обслуговує ще і прилеглі райони. У П'ятихатському, Софіївському та Апостолівському, кажуть медики, наслідки свята були ще серйознішими. Одна аварія з постраждалими – вогнепальні та ножові поранення. Лікарі швидкої радять криворіжцям взяти до уваги сторонній негативний досвід новорічних вихідних і дотримуватися міри в усьому. Адже попереду ще 4 святкових дні на Різдво. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.